Ремонтують лінії електропередач, забирають гуманітарну допомогу з міста та лагодять пошкоджені після обстрілів будинки. Як живуть люди в селі Шевченкове? Дивіться далі. Знищення портової інфраструктури російськими військами на Миколаївщині. Який це має вплив на продовольчу кризу, розповімо у випуску. Вийшли сусіди подивитися, що ж тут сталося. Три чоловіки. І опять почали прилітати, опять почали обстріли будь. Одному, коротше, попало снаряд десь рядом, осколком відірвало ногу одну. Другого дідусь там вийшов, його трошки пошматувало, ну так, легенько, він ще сам передвигався. Третій цілий нормально. Там ще після того було 2-3 прильоти. Бистренько скору визвали, перев'язали, жгут наложили йому. Приїхала скора через минут 10, тому що не хотіли їхати, бо обстріли йшли. У цьому районі, оце, отак по лінії огня, оце воно тут крило, туди далі. Там теща живе, тещин, вокруг дому там, мабуть, штук 10 приходів. Це інтернат, там далі школа-інтернат також приходить. Десь в тому напрямку у нас бувший ток, і там фермера техніку зберігають, склади. І це ж, мабуть, рашисти думали, що там якась військова техніка стоїть. І вони крили і крили туди постійно. І оце воно на лінії вогню. То перельоти, то недольоти, це все, і дома страдають. Прильотів було на три хати. І все. І 7 прильотів з тої сторони. Все побите, нічого немає. Люди повиїжджали, нікого немає. Лишилося нас, 9 чоловік на вулиці. І все. Зараз газу на даний час немає, бо перебито там десь центрально у нас цей газогін. 2 дні тихо, 2 дні то бомблять. В посілку в Шевченково 500 плюс, в Лучу 60, трохи та люди та виїхали, там сильно та бомблять зараз. Ну, не вистачає більше круп такого, та макаронів, що дольше та лежить. Ну, привозять там скоропорти. Воно ну жарко зараз та портиться, людям та віддали, світ то є, то нема, та холодильників і немає. Це було таке привітання з 9 травня. Це 9 травня, рано вранці, о 6-й, по-моєму, годині, десь був танковий обстріл, танки, урагани. Приміщення зруйноване, ну, нічого, буде перемога, все відновимо. На Миколаївщині внаслідок обстрілів російських військ вигорають майбутні врожаї зернових. Пожежних сюди не пускають, бо тривають бої. Про це розповіла староста 2 прифронтових сіл Миколаївської області Наталія Панашей. Вчора після чергового прильоту рашистських ракет, вон стоїть, видно вам подальше, бачите її, загорілася саме ця частина поля, на яку не допустили наших пожежників, тому що тут була велика загроза небезпеки. От, частина поля вигоріла в тій стороні, частина поля вигоріла вон за тією посадкою. Це вже горіли поля, перший урожай цього 2022 року. От, ну, великої шкоди завдають, звичайно, ці обстріли. Ми потерпаємо від них щодня. Люди дуже бояться, налякані, що саме пожежа може зайти в село. От, але я вірю, що ми вистоїмо, тримаємося. І перемога буде за нами. Це на даний момент це сіно, але от іде далі, там посіяна пшениця і ячмінь.
Минулими вихідними російські ракети знищили склад зі шротом в Миколаївському порту Нікатера, після чого ціни на пшеницю на світових біржах виросли на 4-5%, повернувшись до рівня попереднього тижня. Це погіршує світову продовольчу кризу, про це сказав представник Євросоюзу Жозеп Борель. В Миколаєві ворог систематично обстрілює всі об'єкти портового господарства, але найбільше постраждала саме Нікатера, повідомив Суспільному перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Знищення інфраструктури порту, за словами Решетілова, лише опосередковано впливає на продовольчу кризу через неможливість відвантажувати агропродукцію на судна. В момент обстрілу Нікатери ракета влучила у склад зі соняшниковим шротом, побічний продукт маслоекстракції та мінеральними добривами. Загалом по області, говорить Георгій Решетілов, ворог знищив десятки елеваторів сільськогосподарських баз, техніки та складів. Збитки аграрії, як і втрати портової інфраструктури на території області, поки не підраховували. Це за рішенням Кабміну робиться за певною формулою, де враховуються також і неотримані прибутки. Серед ночі ворог знов накрив ураганом Миколаїв. Намагаючись руйнувати інфраструктуру та промисловість обласного центру, нічними обстрілами ворог продовжує психологічний тиск на мирне населення міста. Повітряну розвідку Миколаївщини в пошуках нових місць ударів ворог проводив безпілотним літальним апаратом «Орлан-10», який традиційно влучно знищено нашим зенітно-ракетним підрозділом. Внаслідок ефективних атак ракетно-артилерійських підрозділів скорочена кількість рашистів на 19 ворожої техніки, зокрема броньованої, на 9 одиниць. За минулу добу на Миколаївщині поранення отримали 13 людей. Дітей серед травмованих немає. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Станом на ранок 7 червня в миколаївських лікарнях перебувають 274 людини, що постраждали від атак російських військ на Миколаївщину. Ще 123 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 7 червня на території Миколаївської області рятувальники зареєстрували 10 пожеж. З них 3 сталися через обстріли російськими військами. У всіх трьох випадках горіли лісові масиви. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За даними надзвичайників, через обстріли горіло Галицинівське та двічі Балабанівське лісові урочища. Ще 7 пожеж на території області не були пов'язані із бойовими діями. Окрім цього, в області тричі горіли житлові будинки. Ще 2 пожежі виникли на відкритих територіях у Миколаєві. Горіла суха трава та сміття через необережне поводження з вогнем. Загальна площа горіння склала 2000 квадратних метрів. Втрати російських військ станом на 8 червня. Особовий склад – близько 31 500 осіб. Танки – 1393 одиниці. Бойові броньовані машини – 3429 одиниць. 703 артилерійські системи, 213 реактивних систем залпового вогню, 96 засобів протиповітряної оборони, 212 літаків, 559 безпілотних літальних апаратів, 178 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2406 одиниць, спеціальна техніка – 53 одиниці, 13 кораблів та катерів. Збито 125 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Дев'ятого червня у Миколаєві очікується хмарна погода. День мине без опадів. Ввечері може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 17 градусів вночі і до 27 в день. Вітер вночі західний та зранку зміниться на східний до 4,2 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 72%. В день знизиться до 31. Тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика.